Кримська карта. Сполучені Штати не визнають результатів виборів до Держдуми, які Росія влаштовує і в окупованому Криму. Про це заявили в Держдепі. Вашингтон також занепокоєний гуманітарною ситуацією на півострові, зокрема численними повідомленнями про зникнення людей та порушення прав людини. Сполучені Штати не визнають легітимності та результатів виборів до Російської Думи, які відбудуться на території окупованого Криму. Наша позиція по Криму чітка. Півострів залишається невід'ємною частиною України. Санкції проти Росії діятимуть, допоки Росія не поверне Крим Україні. Натомість Москва намагається переконати в легітимності загарбання Криму. Російський президент твердить, Росія не порушувала принципів міжнародного права та статуту ООН. Росія нічого не анексувала. Все, що відбувалося з Кримом, результат противоправних дій определенных политических сил на Украине, которые довели дело до государственного переворота. А Крым присоединился к России в результате волеизъявления людей, проживающих на этой территории. Это действие находится в полном соответствии с международным правом и уставом Организации Объединенных Наций.